вітіскоп. Ми, коли дивимося на наші клуби, ще, окрім усього, забуваємо те, що ті ж чемпіонати, наприклад, Копенгаген представляє чемпіонат Данії. Не з найгірших чемпіонат, не з найсильніших, але сам Копенгаген – команда, яка більше за Дніпро пограла за останні роки в Єврокубках. І це не останній фактор того, що вони змогли. Плюс, звичайно ж, те, що у нас зараз, ну, скажімо, хтось намагається піти, як це в Шахтарі бразильці. Ну, вони відверто кажуть. Ну, і металісти так. Так, ми хочемо тікати. Металіст тим паче, тому що в металіста там ще є питання грошей. У Шахтаря сім'ї нормально. Ну, вони побоюються ситуацію. Вони... Ну, це ми все думаємо, що нормально. Хочуть, так. А, ну, в металісті ніхто особливо і не приховує, що тих великих грошей, які були, їх вже точно не буде. Ну, нема звідки. У Дніпра з цим набагато стабільніше. Але теж, мабуть, люди трохи озираються і думають, а може все ж таки варто вже і йти звідси. Врешті-решт, та ситуація, що в Дніпропетровську Єврокубки не грають, це теж показово. Ну, це теж проблема, яка десь в голові у людей сидить. Тому я думаю, що зійшлися всі фактори. І те, що Дніпро не є настільки сильним, щоб прийти і хлопнути Копенгаген в будь-якій ситуації. У них немає такого екстра-класу. Ні, ну ми завжди відлічалися тим, що ми можемо хлопнути двір'ю, а хлопнути Копенгаген або кого-то, це завжди складно. Це непросто, насправді непросто, і немає такої переваги у нас якоїсь значної. Ну і, звичайно, що психологічний фактор. Данці що вони? Вони досягнули того, що вони пройшли, потрапили до кваліфікації, і далі їхні завдання, вони не думають ні про що зайве. Тому що в Данії, на щастя, немає своєї якоїсь там Орхуської Народної Республіки і подібних речей. А те, що відбувається в Україні, воно все одно впливає і на футболістів теж, і на іноземців, і на своїх. Дуже багато. А може ми просто не признаємося, що у нас чемпіонат ні першої свіжості, ні второї? Тому що я хотів, чому я говорю, що я хотів купити кофеварку, а мені говорять, а ми в країни третього світу їх не поставляємо. Може ми все-таки говоримо о тому, що ми хочемо, може люди созріли для того, щоб жити в хорошій країні, і морально, і психологічно, і желання є, і якби об'єднання є. А мы не готовы, не в футболе тоже. То есть, опять же, это мы взяли надгосударственную, скажем так, структуру, ее закрыли большим финансированием, а на самом деле, может, мы ослепили тем, что мы кого-то привозим, а это люди уже не соответствуют. Тут палка в двух концах, потому что мы не видим хорошей игры Коломойский, что вот есть предложение у Коноплянки в Тоттенхэм, вот есть туда, а по концовке Коноплянка никуда не уходит. Да, у Ротаня мы как бы заступился за команду, но мы тебе показали, если в следующий раз будешь за команду заступаться, то ты не продлишь контракт. Может, вот эти вот моменты несолидности нашей, и все-таки, что мы завышаем требования к футболу, может, они и потом сказываются на том, что мы хотим видеть команды там, а они не хотят, потому что у них не будет ни премиальных, ничего-то, они боятся, может, этого уровня. Наш чемпіонат – це класичний такий собі герой Дюма Портос. Пам'ятаєте, у нього була дуже красивий перевязь спереду. І за що він викликав Д'Артаньяна на дуель? Що той зідрав його цей плащ, і ззаду опинилася дуже дешева. Тобто ми любимо показувати, які ми сильні, які ми класні, але ми не хочемо все вибудовувати від самого початку настільки фундаментально. Тобто у нас є багаті команди, у нас є незрозумілі команди, у нас взагалі є все, що завгодно. І рівень чемпіонату, якщо так дивитися, ну, в тій же Данії, наприклад, у норвежців, там немає екстра рівня, але там всі знають, хто є хто. І хто, ну, наверное, є правила, а у нас все время какие-то правила обходимо. У нас все дуже творче. Ми митці, ми хочемо все намалювати суперкартину. Інколи вдається, ми показуємо, ось там якась команда пройшла, і Дніпро пробивався весну, і Металіст проходив, і Шахтар, Динамо, все різне було. Але все ж таки більше ситуацій, коли ми не можемо перестрибнути власний рівень. У нас і рівень чемпіонату, відверто, сумнівний. Я скажу так, що він сумнівний, тому що є сильні футболісти, є дуже слабі команди і конкуренція, плюс моменти нефутбольні. Все, що, якщо все це зібрати докупи, у нас чемпіонат не дає можливість, сам чемпіонат України, тим сильним футболістам і українським, і легіонерам, є сильні легіонери, він не дає можливості їм рости. Вони зростати, якщо можуть десь додати, то це лише Єврокубка. Ми приходимо в тому, що, мабуть, що вони сюди приїжджають заробляти більше, а де потрібно напрягатися і сверхусилля, вони до цього не готові. І, мабуть, а ми всі, ну, скажімо так, заглажуємо, тому що ми працюємо в системі, а система, ну, как бы нас подводит к тому, что мы должны защищать ее, оберегать, что у нас все красиво, такая красивая вывеска. А у нас нет. У нас разваленные стадионы рядом с прекрасными, скажем, пятизвездочными стадионами. Это все в одном чемпионате.
Система лицензирования, у нас принимает решение по 16 клубам, потом по 14, потом по 12, а потом, может быть, и по 10. То есть я так понимаю, ну вот мне так кажется, что мы больше раздули и больше понтов у нас, чем того футбола, которого мы хотим увидеть и которого ходят болельщики. Ну сегодня не ходят. Вот я посмотрел Металлург Донецк, сегодня во Львове на их игре предыдущей, да, пришло, наверное, рекордное количество зрителей, потому что в Донецке столько не ходят, как на них пришло во Львове зрителей. У нас даже смешно, но у нас нет в чемпионате мяча, единого мяча, чемпионата мяча. То есть во всех странах даже пятого мира есть, а в стране первого мира Украины нету мяча. То есть Шахтер своим, Динамо Киев своим, а те своим. Ну, парадоксы. Ну, це якраз питання і до людей, які утримують клуби. Дуже довго в тій же прем'єр-лізі, коли відбувалося засідання, не було консенсусу, всі там, кожен тягнув ковдру на себе, говорили, ну це представники приїхали, не приїхали власники, були б власники, вони люди великі, вони б між собою домовились. Востаннє у нас збиралися власники. І що вони домовилися? Вони ні про що не домовилися. Неправильно, опять же ж, в Шахтері головне управляюче лицо – це генеральний директор. А власник, ну ми знаємо, що власник, а де ті проходять документально. Не зря сьогодні, да, фаерплей, которая, вот мы, наверное, возвращаемся опять к тому же вопросу, почему наши клубы туда не проходят, это, наверное, все-таки качество игры и неготовность их быть там. А потом уже нежелание, может, их видеть там. Ну, как я вижу, федерация – это сегодня засилие людей преклонного возраста, которые удержатся у власти. Но это, об этом надо говорить. Ну, политбюро. Пусть, да, меня все равно уже дисквалифицировали пожизненно, так что мне уже как бы переживать не за что. Витископ. Спортивное видео.